Депутати і міністри однозначно святкуватимуть прийняту сьогодні медичну реформу. Ось вже і фото радіючого прем'єр-міністра розібрали на фотожаби. Як відзначають успішні реформи чиновники і не тільки? Дивіться. Гуляй, душа! В нашому Лук'янівському слідчому ізоляторі показали, як відмічають корпоративи. Після цього свята там захочеться побувати кожному. В бажанні наблизитись до європейських тюремних стандартів ми навіть переплюнули їх. Адже тільки в Україні начальник СІЗО постоїть на шухері, якщо впливовий засуджений забажає гучно відпочити в компанії друзів та сукамерників. Давай, свободи нам, здоров'я, дуже а так святкують День захисника України в Державній прикордонній службі. Кораблів мало, а моряків багато. Тому святкують на березі, як можуть. А це вже державний приватбанк. Тут гуляють з особливим розмахом. Напевно, бо грошей багато.